Анна і Руслан Пустовойти ніколи не думали, що стануть багатодітною родиною. Та зараз дітей у сім'ї троє. Виховували Кирила, старшого прийомного сина. І коли їм зателефонували із районного центру соціальних служб і запропонували взяти ще двох діток, були впевнені, що на такий крок не наважаться. Та вирішили поїхати познайомитися з малечою. Вже під час других відвідин зрозуміли, Артем і Ліля чекають саме на них. Коли вони до нас прийшли, Артем обійняв чоловіка, Ліля усілась, дивиться своїми оченятами, блюдцями великими, дивиться на нас. І мій чоловік сидить і каже: ти знаєш, Аня, це наші діти. Це наші діти, ми не можемо без них їхати нікуди. Звичайно, спочатку було важко, адже таке поповнення в родині, за словами подружжя, велика радість і великі нерви. Та вони справилися, і Анну навіть запрошують на тренінги для кандидатів у прийомні батьки, поділитися досвідом. На Чернігівщині 2100 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Більше 90% з них охоплені сімейними формами виховання. За останні 6 років, включаючи і нинішній, в області усиновлено 355 хлопчиків та дівчаток, 118 з них – іноземцями. Та найпоширеніша форма сімейного виховання – опіка або піклування. З кожним роком розвивається мережа прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, розповідає начальник служби у справах дітей Людмила Зеленько. На сьогоднішній день у нас існує 203 прийомні сім'ї, 24 будинки сімейного типу. Хочу сказати, за останні роки у нас ми багато створили будинків сімейного типу. Єдине, що вони були створені не виділялися приміщеннями органами влади, а вони створювалися на базі власного житла. Цього року створено 8 прийомних сімей та 2 дитбудинки сімейного типу, до яких влаштовано 29 дітей. Для майбутніх прийомних батьків та батьків-вихователів обов'язково проводять спеціальне навчання в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Якщо ж говорити про біологічних батьків, які не можуть виконувати свої обов'язки, то тут увага приділяється превентивним заходам. Наприклад, дітей тимчасово забирають із родини без позбавлення батьків батьківських прав. Батьки мають певний час для того, щоб виправитися і повернути дітей додому. То у нас такі випадки є зараз, і їх збільшилось. Я хочу сказати, у нас є ще позитивом те, що багато сімей, які взяли під опіку, начебто перевірити себе, які мали дітей або не мали дітей, прийомні сім'ї, у нас за останні 3 роки 40 дітей усиновили. На Чернігівщині 600 дітей, які підлягають усиновленню. Лише 130 з них знаходяться в інтернатних закладах, інші ж охоплені сімейними формами виховання. Сформовано відповідну базу кандидатів-усиновлювачів. В області їх 29.